коротко, то ми звернулися з двома заявами від двох осіб, яких ми вважаємо потерпілішими від вчинення даного кримінального правопорушення. Це пан Ігор звернувся з заявою від компанії Credence безпосередньо в зв'язку з тим, що його було звільнено, незаконно позбавлено посади. І ми звернулися з заявою від іностранного інвестора, що має 100%, має 100% власності в даному підприємстві компанії Terlier. На сьогоднішній день в нас чомусь лише компанію Credence визнано потерпілим від цього злочину. Немає жодних відомостей щодо визнання реального власника майна потерпілим, який фактично був позбавлений цього майна. Кримінальне розслідування ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України. Це підроблення та використання підроблених документів. І це стаття шахрайства. Що ми плануємо робити? Як бачите, якщо ми змогли знайти осіб, які поставили вже, можна сказати, на поток рейдерську діяльність на території України, то ми маємо все ж таки можливість, маємо сподівання, що і правоохоронні органи зможуть це знайти цих осіб і притягнути до кримінальної відповідальності. Для нас першочергово є, перш за все, звичайно, забезпечення цього майна якоюсь забороною. Тобто ми зверталися до слідчого з клопотанням про накладення арешт на це майно, оскільки, в принципі, не так цікаво рейдерам корпоративні права підприємства, як цікаве майно, яке в нього є. На сьогоднішній момент в них є всі правові підстави для будь-якого розпорядження цим майном, реалізації, продажу, перепродажу. І від цього можуть потерпіти не тільки ми, але й особи, які придбають це майно. Тому ми звернулися з заявою про накладення арешту на це майно, але, на жаль, чомусь суд відмовив. Він вважає, що доки майно не вибуло з власності підприємства, немає підстав його арештовувати. Наша точка зору трошки інша. Ми кажемо, що в нас є потерпіла особа, у нас є засновник, 100% власник підприємства Credence, який позбавлений на сьогоднішній момент права користування, використання, фактично позбавлений майна, що було у власності його підприємства. Адже в нас саме по собі підприємство Credence не розпоряджалося своїм майном, воно лише використовувало. Право розпорядження цим майном було у засновника путем проведення загальних зборів. В принципі, ми маємо намір сприяти всіма можливими засобами для того, щоб правоохоронні органи, на сьогоднішній день це головне управління поліції в місті Києві проводить це розслідування, щоб вони в повному обсязі проводили це розслідування, проводили це швидко, проводили це відповідно до норм закону. І, в принципі, не буду вникати в подробиці, в нас є певний план дій, але всі ці дії спрямовані, на перше все, на захист майна, а по-друге, на притягнення осіб до кримінальної відповідальності за незаконні дії на території України. От, в принципі, така стратегія.